Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Максим грає пісню, яку планував співати на випускному вечорі. В цьому році хлопець закінчив 9 клас Тошківської гімназії на Луганщині. Нині він з родиною у Львові чекає свій атестат. Очікую. Я не хочу бути бомжем. Хочу поступити і навчатися, як всі. Селище Нижнє. До Львова родина переїхала 3 місяці тому. Живуть в модульному містечку. Він, 2 сестри, собака та мама. Наталя розповідає, навчання сина зупинилося 24 лютого. Після не було ані часу, ані можливості. Жили під обстрілами, без світла та доступу до інтернету. Ще нічого, в тому проблема, що ми навіть на цьому навіть не думали, ніколи було думати. Коли йшли вибухи, ми вже за це не думали. Коли окупанти почали обстрілювати село, родина перейшла жити в гімназію, де навчався Максим. Місяці жили в укритті. Наталя очолила відділ кухарів. Зізнається, що до випускного сина готувалися ще з вересня. Мріяла побачити його на сцені. Мечтання всі, як ми з учительницею планували там випускною, щоб і він виступав зі мною, і всякі сценки. Хлопець каже, школу не любив, але мав улюблені предмети. Зокрема, любив інформатику та історію. До 11 класу вирішив не залишатися, бо мріяв якомога швидше розпочати вчитися на автомеханіка. З дитинства я за кермом. У мене були свої мопеди. Зліто я міг поміняти їх 3-4 штуки. Іноді бувають моменти, коли я не розумію. То відвіз ремонт, мені підкажуть, що як. Я поміняв деталі, завівся і поїхав далі. В Луганській області коледж обрали давно, проте повертатися туди нині не планують. Та й нікуди, каже мама хлопця. Влітку шукатимуть навчальні заклади, готують автомеханіків у Львові. Найголовніше, щоб де-небудь дах був постійний над головою дітям. А потім уже будемо шукати саме, де навчатися. Ми останні в тому залі присутні, і завтра кожен піде до своєї. Нині гімназія, де вчився Максим, на окупованій території Луганщини. За словами родини, будівлі вже немає. Анастасія Поя, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.